Так, всім привіт, Україна! Сьогодні перевіряємо, як завжди, наш станочок. Станочок на Кривий Ріг. Готовий повністю. Вчора пофарбував, все висохло, все чудово. Станок в нас універсальний 4+2. Тобто 4 блока стінових та 2 блока перестіночних. І на 3 пустоти великий блок. Так, зараз все як завжди. Пісочок. Перевірочку зробимо, подивимося на блочок. Все, якщо чудово, все, станочок готовий буде до відправки. Поїхали! Нажимаю нижній вібратор буквально на 2 секунди. І ще разок. Нижній вібратор на пару секунд. Так, все, опускаю прижимочку і трамбуємо верхнім вібратором, допомагаючи йому нижнім. Як ви бачите, вже після верхнього тільки вібратора вже в нас добре просідає, вона добре давить, пресує верхню частину блока і нижня частина в нас не пливе. Все, готово. От такі в нас чудові блочки. Всі блочки мають дно. Ну, як завжди, тут все рівненько. Всі 5 блоків, трошки ось царапина. Причому з самого низу, тому зараз подивлюсь, може щось прилипло. От такі діла, народ. Отже, народ, все як завжди, все суперово. Перевірка пройшла чудово, як в принципі і має бути. Бажаю всім успіху, всім пока, всім до завтра. Завтра будемо займатися вже іншим станочком, а цей в нас трошечки навіть і постоїть. Якось так, підписуємося на канал, палець догори. Всім бажаю успіху.